Я теж хочу повідомити, колеги, що протягом кількох останніх днів відбулась інтрига навколо цього проекту закону, і, на мою думку, був несправедливо звинувачений наш колега Андрій Лозовий. Я хотів би, щоб весь зал справедливо сприйняв цю позицію. Я вважаю, завдання залу – знаходити порозуміння, а не сварку. Я вважаю, ми повинні зняти усі обвинувачення проти Андрія Лозового. І це буде гідно і по-партнерськи. І це нам забезпечить прийняття цієї постанови. Кожен, хто тут не для політичного піару, а для прийняття важливих державницьких рішень, має мене почути. Ми маємо в своїх виступах бути гідними, і ми маємо спільно підтримати цю постанову. І ми переходимо до її розгляду. І я прошу підтримати пропозицію розгляду її за скороченою процедурою. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати скорочену процедуру. Проект закону 7547. Прошу підтримати розгляд за скороченою процедурою. 7547. Прошу підтримати. Голосуємо. За рішення прийняте. І я запрошую до доповіді народного депутата Острікову Тетяну Георгіївну. Прошу бути лаконічною, щоб ми не втратили голоси, а я оголошую продовження роботи на 15 хвилин.